Curso. Так, з чого почнемо? Як ви бачили минулі одна, дві чи, мабуть, три лекції, все те, що вважалось стійким протягом 90-х років, на початку 2000-х перестало таким вважатися. Так? Були побудовані атаки довгих повідомлень, були побудовані мультиколізії, це все 2004-2005 роки. Ось. І була побудована колізія для функції SHA-1, яка на той час була найпоширеніша, мабуть, хеш-функція. Ось цим треба було щось робити. Що зробив NIST? Так, як він зробив перед тим із блоковими шифрами, він запропонував відкритий конкурс на альтернативний стандарт гешування до стандарту SHA-2. І в межах цього конкурсу криптографічний світ вибухнув ідеями. Всі ці ідеї, які потім були реалізовані як певні гешфункції, конкурсанти. І ми сьогодні встигнемо розглянути, мабуть, найголовніше з того, що тоді виникло. Але все це ми назвемо умовною назвою загальнені схеми Меркель-Дамгера, оскільки не можна відійти від ітеративного принципу побудови гешфункцій, тому що жодної розумної альтернативи такому підходу нема. Можна лише певним чином модифікувати наявну схему, класичну схему Меркель-Дамгера, і з цими модифікаціями зробити так, щоб існуючі відомі атаки, що там певним чином знижує стійкість таких функцій, щоб вони не працювали. Ось перша ідея, яка б виникла, це використання так званої концепції White Pipe. Або ж, мабуть, українською треба перекладати як широкий канал, і я саме так і роблю. Насправді. Я не впевнений, що саме таке трактування малося на увазі. Отже, в чому полягає концепція White Pipe? Беремо всі атаки на ітеративну структуру гешфункції. Це, зазвичай це атаки на пошук другого прообразу, і вони знижують складність по відношенню до еталонної атаки, до випадкового пошуку, за рахунок того, що обчислюють колізії стискаючої функції. А колізії обчислюються, там, наприклад, парадоксом дівнародження, що вже є значно швидше, аніж просто пошук прообразу. Так ось десь там, у 2004 році, це, власне, після атаки Келсі Ікона і після атаки Шнайера Келсі, Стефан Люкс запропонував дуже просту ідею. А давайте завжди робити стан гешування щонайменше вдвічі більше за вихідну довжину геш-значення. І тоді що ми маємо? Пошук прообразів для n-бітної геш-функції вимагає два в степені n операції, так, випадково. Пошук колізії для стискаючої функції вимагає 2 в степені W навпіл операції. В даному випадку це буде не простіше, аніж просто пошук прообразу для нашої геш-функції. Дуже проста ідея, дуже потужна. Є недолік. Який? Логічно. Звісно. Якщо ми збільшуємо стан гешування вдвічі, то у нас стискаюча функція повинна бути суттєво більш складною і обчислюватись менш ефективно. Так. Відповідно, залишився традиційний варіант.
Зазвичай це коли у вас стан гешування має таку саму довжину, як вихідне геш-значення. Ну, він одержав назву «Вузький канал». Ось. І серед фіналістів конкурсу «Шатри», серед п'яти найпотужніших нових алгоритмів гешування, три побудовані як «вайт-пайпи» і два побудовані як «нейропайпи». Тобто наразі це не є безумовною альтернативою. Але це дуже простий метод забезпечитись від атак, захиститись від атак на ітеративну структуру. У 2010-му добре, я випишу їх імена. Вони індуси, тому це важкі імена. Мрідул Нанді та Саридіті Паул. Вони запропонували схему, яку назвали Fast White Pipe, тобто швидкий, широкий канал. І мені простіше я зараз малюночком подати, а потім пояснити, чому воно швидке. Отже, ось там стискаюча функція F. Ось ми на вхід подаємо блок X1. І отут у нас є два початкових вектори. Нехай IV1 та IV2. Значить, ось оцей IV2, він подається як перший стан гешування. Так? Функція повинна нам повернути вдвічі більше. Так? Не один стан гешування, а два стани гешування. Так ось цей IV1 просто маскує оцей останній стан гешування. Потім у нас іде другий блок. Так? І ось цей замаскований стан гешування іде як проміжний стан обчислення геш-функції. Знову таки, функція нам повинна повернути два вектори. І ось цей попередній вихід використовується, щоб замаскувати оцей. А далі все як звичайно. Ось. Чому це ефективно? По-перше, ми не збільшуємо вхід на стискаючу функцію. Тобто, як було W-біт та M-біт, так і залишилось. Значить, збільшився вихід. Але в даному випадку цей вихід можна просто взяти дві окремі функції F з якоюсь зміною у обчисленні. І одна функція поверне нам оцей вихід, а інша поверне оцей вихід. Ці зміни, це те, що наразі називається твіками. Це окремо, там Маша пам'ятає. Ось, окремий клас криптопримітивів, який зветься Tweakable Ciphers, Tweakable Functions. Коли в нас, окрім секретного ключа, є ще окремий відкритий параметр, твік, який дозволяє змінювати процес обчислення. І, відповідно, це параметризатор. Для геш-функції ми його звемо сіль. Сіль може використовуватись як такий параметризатор. Відповідно, ми лише вдвічі збільшуємо кількість обчислень. Тобто ми можемо зробити фактично з довільної геш-функції Fast White Pipe. Ось таким чином. Ми одержимо те, що ми хочемо. Це перша ідея. Друга ідея. Рандомізоване гешування. Схема RMX. Зараз навіть подивлюсь. 2006 рік. Халові і Кравчик. Про Кравчика ви ще почуєте. А Халові — це один з людей, що вигадали голоморфне шифрування. Що запропонували хлопці? Вони не хлопці,
ці люди. Значить, беремо звичайну, класичну геш-функцію, побудовану на схемі Меркла-Дамфера. І вносимо в неї рандомізатор. Тобто спеціальний параметр, що повністю змінює процес обчислення геш-функції. Але щоб не змінювати саму геш-функцію, ми цей рандомізатор вкладаємо у вхідне повідомлення. Ось. Що ми маємо? Усі наші атаки, що ми їх розглядали, там, всі мультиколізії, всі діаманти, там, довгі повідомлення, розширювані повідомлення, вони всі вимагають певних передобчислень перед тим, як ви будете їх атакувати. Якщо ми вносимо випадковість у процес обчислення, то всі ці передобчислення нікому не потрібні, бо для кожного конкретного випадку треба їх робити наново. І ми складність, яку в класичних схемах гешування, воно виносилось у передобчислення, в те, що зветься офлайн-фазою, так. А потім онлайн-фаза, вона була, значно швидша, аніж просто випадковий пошук. Тут ми все це повертаємо обратно в онлайн-фазу. Ну і, звісно, воно стає суттєво складніше. Як це виглядає? Я просто схему опишу. Значить, обираємо довільний ембітний блок, так, по розміру блоку вхідного тексту. Далі. Повідомлення X з хвилькою. Пам'ятаємо, це було вирівняне повідомлення. Наразі це буде вирівняне повідомлення, до якого ще дописало цей вектор R. Ну і ми одразу його розбиваємо на блоки. Ну, причому ось цей перший блок x1, це буде, власне, цей вектор r. А далі наше повідомлення x з паддінгом. Паддінг включає довжину повідомлення x без блоку r. Ну, все як звичайні функції. Далі процес обчислення. Починаємо з вектору ініціалізації. Беремо стискаючу функцію, попередній стан. І до кожного вектору знову додаємо вектор R. Я щось роблю не так. Ну, звісно. Ось. Якщо ми в x1 додамо r, то це буде нульовий вектор, так? Знов я про це забуваю. Ось. Тобто ми додаємо вектор r на початок, а потім ксоримо кожен блок із цим вектором r. І ось це ми гешуємо. І там наприкінці. Тут щось одержується. Ня. Без вектору R ви цей ж вектор не перевірите. Ось. І що ми маємо? Що кожен блок XT для кожного вибору цієї солі R він буде оброблюватися своїм певним чином. Ось. Один раз загешували повідомлення, одержали такий геш із таким R. Інший раз гешуєте, буде інше R, буде інше значення геш-функції. Ось. Переваги. В першу чергу, рандомізувати можна довільну геш-функцію, що побудована на загальній схемі ітеративної геш-функції. Тобто, фактично, ми не змінюємо ні f, ні g, ні початковий вектор. Ми змінюємо лише повідомлення, що потрапляє нам на вхід. По-друге, це пропонувалось в першу чергу для схем цифрового підпису. І от навіть цей r, і не треба підписувати. Бо він просто вкладається як параметр гешування. Там у схемі цифрового підпису, коли ви берете підписаний документ, там обов'язково вказується алгоритм цифрового підпису та алгоритм гешування, який в ньому використовується. Ну, це можна загнати в параметри цього алгоритму, а не в те, що треба підписувати. Відповідно, це не призведе до певних змін у програмному коді. Тобто, треба буде функцію гешування переобчислювати, але якщо вона повертає 256 бітів, то можна розглядати, що вона їх і повертає. Плюс ще додатковий параметр.
Да? Так. Як я вчора дивився, цю схему, схему RMX, NIST збирається стандартизувати. Тобто зараз на сайті лежить драфт специфікації, що дозволяє це використовувати схема цифрового підпису. Якщо NIST щось стандартизує, то вони зазвичай знають, що роблять. Тому це дуже гарно. Так, що я ще повинен сказати? Так, останнє зауваження, те, що я тут виписав. Ну, власне, показано, що якщо ми будемо будувати ці атаки на ітеративні гешфункції, і нам потрібно буде тут обчислювати колізію для F, то у рандомізованій схемі там потрібно буде не тільки колізію знаходити, а розв'язувати певну задачу, ну, що залежить від цього випадкового вибору F, що по складності, ну, лише трошки поступається простому пошуку прообразу. Тобто, фактично, ну, складність таких атак починає різко зростати. Навіть перевищувати просто випадково пошук прообразу гешфункції. Да? Ось. Так, прості ідеї закінчилися. А, погано зробили, погано зробили. Добре. Так, ну поки воно сохне, трошки історичних фактів. NIST оголосило конкурс SHA-3 у 2007 році, якщо не, чи то 6-му навіть. Так, значить, у 4-5 роках після атакування і після атак, описаних Келсі зі своїми соавторами, був проведений попередній аналіз, тобто, ну, там 2 роки NIST там цей внутрішній конкурс проводило, дивилося, що може воно щось власними силами зробити. Потім у 2006-му анонсували конкурс, у 2007-му він стартанув. Подали 30, здається, кандидатів, 15 відійшло до другої фази, ще 5 відійшло до третьої фази. Тобто це фіналісти конкурсу. А у 2010-му конкурс завершився. І, ну, дивовижна ситуація, серед цих 5 фіналістів, взагалі кажучи, не можна було обрати найкращого з точки зору криптографічної стійкості. Там було 5 принципово різних гешфункцій, побудованих на зовсім різних ідеях, схемах, концепціях і навіть методах аналізу стійкості. І переможець гешфункція Кичак, про яку ми наступної півпари будемо розмовляти, його обрали, ну, із мотивуванням, це гешфункція, що найбільше не похожа на гешфункцію SHA-2. І таким чином, якщо хтось побудує атаку на гешфункцію SHA-2, то вона не буде застосована до кичаку. А якщо хтось побудує атаку на кичак, то вона не буде застосована до SHA-2. І відповідно, маємо дві гешфункції, які можемо змінювати, ну, за наших потреб. Ось. Але починати, я вважаю, з оцієї ідеї. Hash Iterated Framework, скорочено HIFA. Ну, родина, господи, вітчизна. А, я забув всі українські слова. Ель Біхам, дуже відома людина. Ордан Кіман, теж відома людина. Чому HIFA, ну, зрозуміло. Значить, що вони зробили? Вони запропонували просту, відносно просту модифікацію загальної схеми ітеративних гешфункцій, яка дозволила зробити процес обробки кожного блоку повідомлення унікальним. Тобто, навіть за однаковості станів гешування, два повідомлення однакових блоки
що стоять на різних позиціях, будуть оброблюватись по-різному, повертати різні результати. Відповідно, всі ці розширювані повідомлення починають крешитись, бо збільшили кількість блоків, бац, цей блок перестає працювати як треба. Окрім цього, вони запропонували явним чином внести параметризацію хеш-функції, тобто параметр солі, щоб він входив в загальний опис хеш-функції, а не як у схемі RMX, як перебудова. І ще трошки. Давайте. Я просто буду писати загальні відмінності. Ми беремо загальну схему ітеративної хеш-функції, а я зараз буду писати, що там відрізняється. Так, перше, стискаюча функція. Вона буде мати вигляд f від попереднього h і від поточного блоку повідомлення, від деякого параметру s, що є сорт, і від окремого параметру l, що є довжиною обробленої частини повідомлення. Тобто у нас s – це 7. Це величина, що параметризує хеш-функцію. Ну і якщо нам не потрібна параметризація, ми просто покладаємо її нулем. Обробленої на даний момент частини повідомлення, включно із блоком XE, але не включно із падінгом. Тобто, якщо XE – це останній блок, що містить певні біти падінгу, то ці біти не враховуються в L. Повідомлення, що складається з однакових блоків. Якщо ми, скажімо, побудували нерухому точку так, щоб перший блок перейшов у другий блок, ця нерухома точка вже не буде на другому етапі працювати, бо змінюється цей параметр L, ну і все. І процес обчислення пішов іншим шляхом. Ось. Теж буде із розширюваними повідомленнями. Ми не можемо просто так розтягнути це повідомлення, тому що на кожному кроці буде цей параметр змінюватись, і відповідно буде змінюватися результат обчислення f. Якщо схема геш-функції вимагає обробки ще якоїсь додаткової кількості службових блоків, то просто оце f покладається нулю, коли ми ці блоки обробляємо. Тобто, скажімо, в нас є окремий блок із довжиною, окремий блок із контрольною сумою, всі вони обчислюються, покладаючи L дорівнює нулю. Тобто це такий індикатор, якщо L дорівнює нулю, то на вході у стискаючу функцію йде службовий блок. Якщо L не дорівнює нулю, то це якийсь блок з повідомлення. Дуже просто. Так, це треба записати. Дії стискаючої функції
на початковий вектор, як на стан хешування H-1, на оцей блок даних D, як блок вхідних повідомлень. Соль в цьому випадку завжди буде нулем, щоб не було різниці між параметризованими і непараметризованими гешфункціями. Ну і якщо це службовий блок, а це службовий блок, тому L дорівнює 0. Ось. Чому тут прибрали залежність від S? Тому що це H0 можна передовчислити просто. Не обчислювати його на кожен раз, коли нам потрібно щось зарішувати. Чому сюди включили N? Так, це запис зрозумілий. Це бітовий вектор, що є двійковим представленням числа N, містить певну задану кількість бітів. Ось, яку визначається специфікація гешфункції. Так ось, до цього, до схеми Хайфа, вважалося, що якщо нам потрібен, скажімо, геш довжини 300 бітів, то беремо геш-функцію довжини 512 бітів і просто відкидаємо з результату якусь кількість, там, що там є. Ось, розробники вважають, що це погано, що це дозволяє маніпулювати для таких скорочених геш-функцій якимись значеннями. І вони просто явним чином поставили результат геш-функції у залежність від того, скільки бітів вона повинна повертати. Потрібно 300 бітів, у вас є початковий вектор тут з числом 300, і воно щось там робить, щось обчислює. Потрібно 301, тут змінюється один біт, і все. І воно починає обчислюватись зовсім іншим чином. Ось. Тобто це одна з головних відмінностей схеми Хайфа від звичайної класичної схеми Меркель-Данна. Далі, падінг. Знову-таки дуже просто. Ми використовуємо МД-підсилення, тобто одиничку з нулями, потім закодовану довжину повідомлення, а потім знову довжину вихідного хеш-значення. Тобто ще раз ставимо у залежність результат обчислення від того, скільки бітів ми повинні повернути. Ну і фінальне перетворення. Відкинути від стану гешування якусь кількість бітів, поки не одержимо TN, що нам потрібно. Trunk, truncate. Ня? Так, що я забув? Так, щодо фінального перетворення і взагалі щодо самої конструкції. Рекомендовано будувати геш-функції на основі схеми Хайфа як weight paper. Тобто цей стан повинен бути щонайменше двічі більше за оце N. Але це не обов'язково. Схема цього явним чином ніде не вимагає, не використовує. Але геш-функція Blake. Це, власне, фіналіст конкурсу Шатри, один із. І його нащадок. Покращена функція. Blake 2. Вони є вайтпайпами, вони побудовані на схемі Хайфа. А в якості ось цієї стискаючої функції там використовується потоковий шифр. От зараз помиляю. Чи то сальса, чи то чача. Там є сімейство потокових шифрів, що названо латиноамериканськими танцями. Сальса, чача, румба. Ось. Вони дуже швидкі. Вони дійсно дуже швидкі. І на даний час, мабуть, самі надійні потокові шифри, які існують. Ось, ось Blake, вона побудована саме на такій геш-функції, на такому потоковому шифрі. Ну і наразі на Blake не існує взагалі жодної розумної, навіть теоретичної атаки. От, з урахуванням усіх цих відомостей, що ми знаємо про схему Хайфа і про стискаючу функцію. Але. Те, що ми включаємо ось сюди ось цей унікалізатор, так би мовити, це ще не означає, що ми робимо це
правильно. І можемо так включити, що виявляється, що що включаємо, що не включаємо. То ніякої різниці немає. І саме так звов слово, то що таке. Случилось ось. Трапилось. Так. Саме так трапилось із гешфункцією стрибок. Так, зараз скажіть, ви щось бачите? Це новий стандарт гешування Російської Федерації ГОС-34/11/2012 року. Він розроблявся незалежно від схеми Хайфа. Ну, розробники стверджують, що незалежно. Але там дуже багато ідей, що запозичені. Ну, однакові схеми Хайфа. Будемо коректними в своїх ствердженнях. Зокрема, у стрибозі використовується довжина обробленої частини повідомлення для того, щоб зробити унікальну обробку кожного блока. Але, наприклад, не використовується SIP. Це не параметризована гешфункція. Так, я наразі, мабуть, намалюю вам стискаючу функцію, щоб було зрозуміло. Для стрибогу використовується спеціально розроблений шифр. Він SP-мережа. Не АЕС-подібно, але ну, там. Ну, класична СП-мережа. Константи замість ключів, С-блоки, лінійне перетворення великого розміру. Тобто попередній стан гешування на вході ксориться із вектором L, що містить довжину обробленої частини повідомлень. Тут блок XE. Так, що я забув. Ну і воно все це ксориться. Тобто виглядає це ось так. Ну, якщо аналітично. Стискаюча функція має ось такий вид. Стан гешування, блок повідомлення і довжина, яка там є. І це буде шифрування. Ну, добре. Розробники пишуть поставку, не треба написати. Ну, але фактично це функція Міягуті-Преннеля. Ну, це в чистому виді функція Міягуті-Преннеля. Блоковий шифр розроблений спеціально для цієї гешфункції. І стан гешування маскується довжиною. Тобто, фактично, для кожного блоку ви вносите зміну у стан гешування. І воно починає шифрувати зовсім іншим чином, ну і там і все. Здається, що все добре. А ключ це аж ключ? Ну, оце ключ, оце блок, що шифрується. Здається, саме так. Так, зараз подивлюся. Я у цих схемах на блокових шифрах завжди забуваю, що там чим шифрується. Міагуті Преннеля. Аж? Ну, да. Оце ключ, оце блок для шифрування. Ось. Так ось виявляється, що це дуже поганий спосіб вносити довжину у обробку блоків. Чому? Ну дивіться, що я можу зробити. Я можу цей XOR взяти і винести сюди. Ну, тоді ось тут на вхід у Є буде те саме, що і було. Зміниться лише це значення, що передається сюди. На ньому буде ще XOR L. Ну добре, я його тут ще раз додам. І воно зникне. Так? Тобто я маю схему ось такого виду. Тут іде LI. Ну, тут аж мінус 1. Так. Потім воно все тут шифрується. А тут знову іде LI. Тобто це альтернативне представлення цієї стискаючої функції. І що ми бачимо? Що ось це основне ядро. Воно від L взагалі не залежить. А це саме те, чого намагались уникнути розробники схеми Хайфа.
Більш того, якщо ми тут намалюємо ну, наступний блок, x плюс перший, ну і знову в альтернативному представленні, то фактично що відбувається? Всі ці двійки, так? Вся ця зміна стану гешування між двома обробками двох блоків зноситься до внесення ось такої маски. А що це за маска, якщо це у нас два послідовні блоки? Ну, фактично можна вважати, що це вектор поки в нас повідомлення не закінчилось, якщо L вважати, що це кількість блоків, то це буде ось такий вираз. Якщо L – це довжина у бітах, скажімо, то тут буде ось такий вираз, а тут ще там якась кількість нулів. Там, скажімо, 7 нулів, якщо блок там 128 біт. 8 нулів, якщо 256 біт. Ну, а дивлячись на цей вектор, ви одразу можете сказати, чому це погана ідея. Навіть ви вже можете сказати. Ну, не завжди пропадаєте, але, скажімо, якщо L – парне число, то в останньому біті в нього 0, плюс 1 – це буде в останньому біті 1, всі старші біти скорочуються, залишається лише останній. Тобто, якщо L дорівнює там якесь 2P, то дельта L – це завжди одиниця. Тобто, при переочисленні, при переходу від парного блоку за номером до непарного, просто вноситься зміна у останній біт стану гешування, і все. Це передбачувана зміна. Ось. Або, скажімо, розглянути якийсь ось такий. Ну, давайте не та. Букв не вистачає. Ось. Ось таке число, так? Ну, це що буде через там 4 блоки, умовно, так? Або через 8 блоків. Так ось, із дуже великою ймовірністю ці два вектори будуть співпадати. Чим буде ця ймовірність визначатися? Тим, чи встиг тут біт переносу добігти до позиції номер Z, чи не встиг? Якщо не встиг, то все залишається так, як було. Якщо встиг, ну воно міняється. А біт переносу, ймовірність того, що він буде бігати все більше і більше в бітах, вона там таким марківським ланцюгом обчислюється, але вона монотонно спадає. Тобто там ймовірність 1/2, що він перескочує наступний біт, потім 1/3, 1/2, 1/5, 1/2, 1/7, ну там якось так. Ну, тобто цю подію можемо очікувати із наперед визначеної ймовірністю, ця ймовірність доволі велика. Ну і в ітозі, не можна так казати. Ну, Інфоком, це контора, яка, власне, Інфоком. Стоп, щось я вже плутаю. Контора, яка розробила цей стандарт, я забув, як відноситься. Вона провела відкритий конкурс на перевірку стійкості. Тобто це поважний конкурс, міжнародний. Ось. Ну і, власне, перше місце на цьому конкурсі зайняла стаття, де люди просто побудували атаку пошуку другого прообразу. Це теоретична атака. Але вона мала складність суттєво нижча, аніж просто еталонний випадковий пошук. Тобто саме цю мету, щоб ці ітеративні атаки не працювали, для чого сюди вноситься оця L, для стрибога ця мета не була досягнута. Ось. Щось важливе хотів сказати. Так, це не означає, що це погана гешунція, так? Знову таки. Але, фактично внесли переоскладнення, яке не дало нічого. Ось. Якось так. Обережно скажу. Так, що ще повинен сказати? Що там була за атака? Там дуже складна насправді атака, якщо буде на лінки, подивіться. Атак, вон стрибок, перша ссылка в гуглі. Там використовуються розширені повідомлення, мультиколізія жу і діаманти. І все така величезна картина, як вони це все добудували. Там таке. Достойно кісті Сальвадора Далі, як вони це будували.
Ось, але саму схему Хайфа я дуже рекомендую. Тобто наразі це, мабуть, найкращий варіант для побудови більш-менш консервативних геш-функцій. Ось. Якщо вам потрібно буде створити власну геш-функцію, в першу чергу подивіться, чи можна це зробити за допомогою схеми Хайфа. Так, ну, мабуть, перебували.